Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Купатися в Тернопільському ставі не можна. Такі результати проб води отримали в Держпродспоживслужбі. Було виявлено невідповідність за такими показниками, як лактозопозитивна кишкова паличка, смак, присмак, запах, розчинений кисень, окислювання спермагнатна і лужність. 24 можливі порушення передвиборчої агітації зафіксували на Тернопільщині з початку кампанії. То найбільш поширеним залишається, як і попередні кампанії, це розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів без зазначення необхідних відомостей. Майже 139 тисяч пенсіонерів області отримують підвищену пенсію, повідомив сьогодні начальник пенсійного фонду Тернопільщини Ігор Москалик. Була пенсія 1497 до 1 липня, а стала пенсія мінімальна 1564 гривні. У Тернопільському ставі купатися не можна. Такі результати проб води отримали працівники Держпродспоживслужби області, повідомила сьогодні прес-секретар служби Наталія Грасько. За її словами, воду на пробу брали 26 червня зі ставу поблизу пляжів Циганка, дальнього із відкритого басейну клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун». Які показники не відповідають нормі? Про це у сюжеті. По дальньому пляжі нами було виявлено невідповідність за такими показниками, як лактозопозитивна кишкова паличка, смак, присмак, запах, розчинений кисень, окислювання спермагнатна і лужність. По Тернопільському ставу в районі Циганка це були органолептичні показники, такі як смак, присмак і запах. Також була окислюваність спермагнатна і лужність. По відкритому басейні з оздоровчого зимового пляжу «Нептун» це був розчинений кисень, окислювання спермагнатна і лужність. Це може бути різні і кишкові захворювання діткам до 12 років. Не рекомендуємо купатися в ставі. І так само дорослим ми не рекомендуємо. За словами Ольги Лучки, працівники Держпродспоживслужби надіслали лист заступнику міського голови Владиславу Стемковському. У ньому рекомендують встановити ймовірні джерела забруднення води і проінформувати жителів про небезпеку купання у ставі. За моєю спиною Тернопільський пляж Циганка – одна із зон, заборонених для купання від сьогодні. Ми запитали тернополян, чи планують вони купатися. Попробуємо? Ну, літом водичка все прекрасна. Не пахне, тут ми не чуємо. Ну, як заліземо, то хіба побачимо. Вода, ну як вода, ну а яка вода може бути в озері? І ж нас не чисто, знаєте, одне діло, коли річ тече, витікає, в нас озеро. Щось чуть-чуть випливає, чуть-чуть додається. От я вам скажу, батаран у мене. Скільки вже днів купаю, слава Богу. Все нормально. Сігіта Гедвілайте з Литви сьогодні відпочиває на пляжі Циганка з двома дітьми. Жінка каже, не боїться купатися в ставі, бо з собою має дезінфекційні засоби. Сьогодні купалися і діти, і ми. Вода тепла. Трішки сьогодні є таке, що більше зеленого, але вона не така погана. Я знаю, як поводитися, якщо якась алергія. Просто всюди є проблеми з водою. Не боїмося. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. На час зйомок інформації про те, що купатися не рекомендовано, на пляжі Циганка не було. Як повідомила спеціаліст Тернопільської обласної Держпродспоживслужби Ольга Лучка, відповісти на лист із рекомендаціями представники міської ради мають протягом 10 днів. За словами керівниці прес-служби Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, листа вони не отримали. 10 червня спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка повідомила, що в Тернополі безпечно купатися в Тернопільському ставі на дальньому пляжі і Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Це кадри цвітіння води. Відзняті 17 червня поблизу пляжу Циганка, вода у ставі тоді набула темно-зеленого кольору. 18 червня доктор біологічних наук Василь Грубінко досліджував воду у Тернопільському ставі. Він повідомив, що причиною цвітіння води є висока температура повітря, мала проточність води і забруднення водойми нечистотами.
24 заяви до поліції про можливі порушення передвиборчої агітації написали спостерігачі громадянської мережі «Опора» з початку виборчої кампанії, повідомила координаторка спостереження опори в області Ольга Галушка під час прес-конференції щодо першого місяця виборчої кампанії. Координаторка спостереження опори Ольга Галушка розповідає, спостерігачі зафіксували 47 білбордів з плакатами кандидатів у народні депутати та газет з інформацією про кандидатів без вихідних даних. Замовника, тираж, друкарню і відповідальних за випуск. Ці дані потрібні, щоб відстежити, за які кошти кандидати проводять свою агітаційну кампанію. Вони мають право оплачувати агітацію тільки за гроші з виборчого фонду, каже Ольга Галушка. Опорити найбільш поширеним залишається, як і попередні кампанії, це розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів без зазначення необхідних відомостей. Такі порушення стосувалися розміщення білбордів, а в окремих випадках і сітілайтів кандидатів Ігоря Юзвяка, Івана Чайківського, Юрія Мамчак, Володимира Кравця, Віталія Горби, Степана Барни, Андрія Білецького, Михайла Головка, а також політичних партій «Європейська солідарність», «Радикальна партія Олега Ляшка», «Українська стратегія Гройсмана». Окрім цього, в місті Чортковій було зафіксовано банер партії «Сила людей», яке також не містило необхідних відомостей. У місті Тернополі також було зафіксовано розміщення двох білбордів на будинку державної власності. Йдеться про будинок залізничника на вулиці Степана на проспекті Степана Бандери. Там було розміщено агітацію партії «Слуга народу» та кандидата Леоніда Бицюри. Це будинок залізничників у Тернополі. Кандидат у народні депутати Леонід Бицюра пояснив, що на будинку залізничників було привітання для випускників. Його розмістили до того, як він став кандидатом у депутати. За його словами, плакат мали вже зняти. Медіапредставник обласного штабу партії «Слуга народу» Наталія Цаль повідомила, що зараз з'ясовує, хто відповідальний за розміщення білборду на цій будівлі. Омбудсменка зі захисту виборчих прав опори Ольга Мазаєва порівнює ці порушення із порушеннями передвиборчої агітації на минулих виборах. Якщо порівняти минулу кампанію, яка фактично у нас тривала 3 місяці, за цей час судами було розглянуто 22 справи, якраз по статті 212.13, це розповсюдження друкованих засобів передвиборчої агітації без передбачення законом вихідних даних. З тих 22 справ 14 осіб було притягнуто до відповідальності, в 5 випадках було зафіксовано відсутність складу правопорушення, і 3 справи було закрито по закінченню строків. Ну, це переважно випадки, коли власники рекламних конструкцій знаходилися не в Тернопільщині, переважно в Києві, і відповідно матеріали доводились надсилати в Київ для складання протоколу, вони повертались назад, тому в 3-місячний строк, який передбачений законом, порушників притягнути до відповідальності не вдалося, хоч вони були визнані винними. Також Ольга Мазаєва розповідає, перед цією виборчою кампанією внесли зміни до законодавства, які стосуються агітації. Заборонено, наприклад, використовувати прізвище і портрети кандидатів під час комерційної соціальної реклами, на комерційній соціальній рекламі. Раніше цієї норми також не було, і вона була дуже розмито. Відповідно, було важко притягнути відповідальних осіб до відповідальності. Є також багато інших таких норм, яких раніше чітко не було. От, скажімо, заборонена у нас агітація на транспорті. У нас чітко є норма заборона, вона на і в транспорті, заборонена агітація, розміщувати агітацію на автовокзалах, на і в автовокзалах під час оголошення там відправлення поїздів, чи там автомобілів, чи автобусів. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Кандидат у народні депутати Михайло Головко повідомив, що не розміщував агітаційних плакатів на Тернопільщині. Білборд, який зафіксували спостерігачі, за його словами, залишився з попередньої передвиборчої кампанії. Ми також зателефонували до Тернопільського штабу радикальної партії Ляшка. Керівник орхвідділу Сергій Стеців розповів, що розміщенням плакатів займався виборчком партії з Києва. Микола Люшняк і представник Івана Чайківського коментували розміщення плакатів 21 червня. Тоді ми робили про це матеріал. Зрештою, кандидатів і представниками партії, про яких згадували спостерігачі опори, зв'язатися поки що не вдалося. На сьогодні до поліції надійшло 36 повідомлень про можливі порушення передвиборчої агітації. Поліцейські склали 17 адміністративних протоколів. До суду їх ще не передали, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
З початку проведення передвиборчої агітаційної кампанії правоохоронці Тернопільщини задокументували 36 порушень. За результатами перевірки поліцейські склали 17 протоколів за частиною 2 статті 212 із значком 13 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу на громадян від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Затим, аби процес передвиборчої агітації в області проходив відповідно до закону, поліцейські стежить спільно з громадськими активістами. Експерти опори організували тематичні тренінги для правоохоронців. З метою ефективного реагування на правопорушення, забезпечення публічної безпеки і порядку під час виборів, поліцейські провели тактико-спеціальні навчання. На них відпрацьовували алгоритм дій та взаємодію екстрених служб під час виникнення різного роду правопорушень. Шановні краяни, поліція Тернопільщини застерігає вас від незаконних дій під час виборчої кампанії до виборів народних депутатів України, що відбудеться 21 липня 2019 року. Правоохоронці нагадують, що у Кримінальному кодексі одразу 7 статей передбачають відповідальність за порушення виборчого законодавства. За підкуп виборця можна отримати від штрафу до 7 років позбавлення волі. Стаття 160 Кримінального кодексу України. За використання виборчого бюлетня більше ніж один раз, стаття 158 з значком 1 до 7 років в'язниці. За перешкоджання здійсненню виборчого права, стаття 157 Кримінального кодексу України до 10 років позбавлення волі. Майже 251 600 пенсіонерам області перерахували пенсії. Підвищену пенсію отримують 138 800 осіб. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Ігор Москалик. На 67 гривень більше з 1 липня отримуватимуть пенсіонери з мінімальними виплатами і на 670 гривень з максимальними. Мінімальна пенсія збільшиться до 1564 гривень, а максимальна – до 15 600. 640 гривень, повідомив Ігор Москалик. В нашій області збільшився розмір прожиткового мінімуму. Була пенсія 1497 до 1 липня, а стала пенсія мінімальна 1564 гривні. Тобто з 1 липня наші пенсіонери Тернопільської області будуть отримувати пенсію у розмірі 1564 гривні. Таких в нашій області є понад перерахунок зачепив понад 139 тисяч чоловік. В середньому розмір пенсії збільшився на 45 гривень 69 копійок. Кому перерахували пенсії та що робити, аби її перерахували? Вчора дізнавалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Це відділення Пенсійного фонду на Майдані Волі 3 у Тернополі. У черзі на прийом з питань виплати пенсій ми нарахували 23 осіб. Тернополянка Ольга Прокопишин прийшла, аби дізнатися, яку пенсію отримуватиме після перерахунку. Її обслуговує головний спеціаліст відділу прийому громадян Ольга Мельник. Пенсія становила 1985,79, збільшила до 2 тисяч. На 14 гривень 11 копійок. Ольга Прокопишин розповідає, має понад 30 років трудового стажу. Як можна на таку пенсію прожити нам? Заплатити квартплату, купити ліки. От зараз я була після операції. Це ж теж операція. Гроші коштує. Лікарства всі за гроші. Маю глаукому, допустимо. І це лікарство, я щомісяця трачу на лікарство, на капання очей, я трачу 500 гривень. Маю 102 гривні в кошельку. Як це можна жити далі? Сьогодні в області є 289 тисяч пенсіонерів, каже начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. Вона розповіла, кому перерахують пенсії. Ті люди, які отримували пенсію в мінімальному розмірі, відчують це підняття на 67 гривень. Також відчують підняття ті люди, які отримували пенсію в максимальному розмірі. Вони отримували 14 970 гривень, тепер будуть отримувати 15 640 гривень. Такі категорії осіб, жінки 30 років, чоловіки 35, будуть мати пенсію не менше 2 тисячі гривень. Ті люди, які ще мають надбавку за особливі заслуги, будуть мати ще зверху цю надбавку за особливі заслуги. Це вже в відсотках від прожиткового мінімуму, чи від 20 до 40%. За словами Світлани Руцької, перерахують пенсії також інвалідам війни та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Таке коло осіб буде мати право на перерахунок пенсії від п'ятикратної мінімальної заробітної плати відповідного року за відповідною формою. Всі масові перерахунки відбуваються автоматично. Індивідуального звернення особи не потрібно. Все буде проведено в автоматичному режимі. Головне, щоб людина підлягала цьому перерахунку. Любов Гадомська, Юрій Багрі, новини. Мінімальну пенсію на Тернопільщині отримують 82 тисячі пенсіонерів. Перераховані пенсії в області почнуть виплачувати з 4 липня. В Тернополі стартувала акція «Шкільний портфелик». Напередодні нового шкільного року для дітей перших п'ятих класів збирають необхідне для навчання приладдя. Цим займаються працівники благодійного фонду «Карітас». Цього року планують допомогти 250 дітям. Про це повідомила соціальний педагог «Карітасу» Аліна Муц. Мета акції «Шкільний портфелик» – забезпечити діток із багатодітних, малозабезпечених родин необхідним шкільним приладдям на початок навчального року. Це дітки, які є підопічними «Карітасу», тобто це діти, які входять, які є користувачами проєкту «Соціально-педагогічна допомога для дітей та молоді в Україні», а також проєкт «Допомога на відстані» за сприянням «Карітасу Словаччини». І дітки, батьки яких є користувачами благодійної дані та гуманітарної допомоги проєктів. У нас вже є перші благодійники, які принесли в «Карітас» це близько 50 щоденників. Ну і, звичайно, у нас є потреба в канцелярських товарах, тобто це і ручки, олівці, фломастери, кольоровий картон, зошити, лінійки, тобто все це, що потрібне школяру на 1 вересня. Акція триватиме до 29 серпня. За словами Аліни Муц, шкільний портфелик у Тернополі організовують 22 роки. Минулоріч зібрали допомогу для 250 дітей. Надають необхідне шкільне приладдя спонсори, місцеві магазини і тернополян, розповіла Аліна Муц. Товариська гра з міні-футболу команди «Вставай, сонце» і батальйону «Тернопіль» сьогодні відбудеться у Тернополі. Матч запланований на 19-ту годину. Гратимуть на спортивному майданчику біля 11-ї школи. Цей матч присвячують пам'яті працівників Міністерства внутрішніх справ України, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок, розповів організатор товариських матчів Андрій Підлужний. Регламент наших товариських матчів передбачає саму гру, тобто два тайми по 20 хвилин і обов'язкове пробиття пенальті. Тобто фактично ми граємо дві гри, тобто можна програти основну гру, але виграти в пенальті, рівно як навпаки. Першу гру ми перемогли з рахунком 16-9 і по пенальті так само ми перемогли з рахунком 5-1. Це ми перемогли ветеранів-патріотів. Натомість вже з залізними вовками ми поступилися 7-8, але перемогли 5-2 по пенальті. Що буде сьогодні, не знаю, тому що це працівники МВС. Потрібно врахувати, що це силові структури, та? Тобто в них, я не знайомий зі стилем їхньої гри, адже, ну, і кожного разу, але це враховуючи той факт, що це товариська гра, ми не граємо там на якісь, хто знає, які вершини, і тому я думаю, що це все пройде в дуже такій дружній атмосфері проведення турніру, який відбудеться в кінці серпня, на початку вересня. Це турнір, ми плануємо пам'яті Ігоря Пелеха, нашого відомого тернополянина і журналіста. От. А насправді зараз у нас відбуваються товариські матчі в рамках підготовки до цього так званого турніру. За словами Андрія Підложного, це третя гра від організаторів проєкту «Вставай, сонце». 18 червня відбулася перша товариська гра з командою «Ветерани-патріотам». Вона завершилася з рахунком 19-6. Перемогла команда «Вставай, сонце». 25 червня у другій грі з командою Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою «Залізні вовки» знову перемогли гравці команди «Вставай, сонце». Рахунок 12-10. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Нагадаю, наші інформаційні випуски ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі, а оперативна інформація про події в області – на нашій Facebook-сторінці «UA Тернопіль». Мирного вечора усім нам і до зустрічі тут уже завтра.